Раніше взагалі взуття, ви знаєте, що було рідкістю. Ну, люди босі ходили переважно. Влітку ходили й босі, ходили й босі. Підошва затвердівала так, що небагато відрізнялася від тих же постулів. Але, звичайно, звали постоли. Постоли були різні. Як давні казали, пер педес апостольорум, слідами апостолів. Апостол – однорідне слово з постолами. Шкіру, знятої з тварини, спочатку розпинали на таких піальцях, кроснах, щоб вона висохла, а потім її знову ж таки мочили і спеціальним скребком знімали мездру з тої шкіри, чистили її. Якщо необхідно, ще вимочували у соляному розчині, в дубильних розчинах додавали кори дубової і вимочували шкіру, щоб вона стала м'якою. Цим займалися ремісники, які називалися чинбарями. Шкіра – це є корова і бик, тобто волова шкіра. Для початку ми розмічаємо шкіру, які нам розміри потрібні, які нам потрібні там, інші викрійки, тобто на пряжечки, на пасочки, на все решту ми це все розмічаємо, вирізаємо. Шкіру, яку ми вирізали для постолів, самих ми мочимо в теплій воді, щоб вона намокла. За той час обробляємо всі ці детальки. Тобто їх треба зістругати. Ну, процес такий тривалий. Це десь третина приблизно часу є у виготовленні постолів, це заготовка цих всіх деталей. Потім треба цю шкіру зістругати для того, щоб можна було зморщити шкіру, той носик витворити, щоб той носик трошки був закотився догори. Ще можна робити, щоб цей носик був і більш закочений, там, і плаский, є різні види постолів. Деякі деталі потрібно намилити. Для цього я варю мило попередньо. Таке нерідке і не дуже густе. Такої середньої консистенції, орієнтовно так, як домашня сметана. Може навіть бути чуть-чуть твердіше. Намилюються ці деталі і починається шиття. Чому склали вдвоє? Тому що, щоб окремо не робити одну і другу сторону. Тобто за одним разом ми зробили дві сторони. Ми починаємо шити носик. Є так, якби свій стягол, потім дошивається чужий стягол. От свій стягол обрізається пізніше. Пришивається верх носика. Для того, щоб сховати шви, я використовую декори, такі верхні. Втім, поперечна частина. Коли носик готовий, ми пришиваємо вже ті стягли, так би мовити, для того, щоб стягнути зморшки. Але з досвіду скажу, що зморшки краще і вони міцніші, коли трошки шкіра товстіша, і вони тоді такі міцніші, навіть самі постоли міцніші. Ми пришиваємо пряжки і пасочки. Після того ми набиваємо на колодку спеціальним молоточком для того, щоб розправити ці зморшки. Тому що якщо ми їх не розправимо, вони будуть дуже кострубаті. Хоча можна робити і такі кострубаті, воно теж деколи цікаво виглядає. Тобто тут
Писаного такого закону немає, ніхто там не сказав, що має бути іменно так і не інакше. Так само, як і в живописі. От. Коли ми вже їх, скажімо так, сформували на колодочці, от, ми вже пришиваємо далі другу пряжечку, другий пасочок до кінця. Знову набиваємо на колодку і дивимося, яка довжина потрібна нам для того, щоб постіл був правильного розміру. Вони мають одинаково пряжки стояти, одинаково мають паски стояти. Обрізаємо п'яточку. От. Зад. І зашиваємо. Зашиваємо спершу верхню частину. Потім на спеціальній колоді прорізуються дірки для того, щоб пришити саму п'яточку півкруглої форми. От. Робимо їх, ці дірки. Беремо знову ж таки ще один стягол і пришиваємо, зашиваємо. Практично воно готове, після цього треба єдине, що зробити, це треба заплескати все на колодці. Для того, щоб воно не тиснуло, знову ж таки, та п'ятка не тиснула того, хто буде користуватися вже тими постелами. Колодки дерев'яні в мене, на пластмасових воно не сохне, не так висихає. Тобто дерево гігроскопічне, воно втягує вологу і віддає вологу. І в цьому є перевага дерев'яних колодок. Звичайно, що час від часу їх треба міняти і робити ці колодки заново, тому що вони розбиваються. І, власне, знання, які я отримав, скажімо, з пластичної анатомії в тій самій у Львові, там в академії, чи учачись тут у Косові, не дозволяють, скажімо, мені зробити цю ергономічну форму ноги. От, щоб воно правильно сиділо на нозі. Ну то все, можна починати палити, випалювати. Справа в тім, що раніше були трошки постоли функціонально трошки інші. Вони були набагато товстішої шкіри, по-перше. По-друге, декорування було теж інше. Декорування десь, можливо, що більше прийшло, десь, може, 20-30 роки 20-го століття. Ну, скажімо так, я випалюю, декорую випалюванням. Багато хто робить декорацію, скажімо, такими вибійками, пробійничками, розумієте? Дехто, скажімо, робить декорацію нашивками, от, різними там бльостками, всякими там. Деколи і не треба декорувати, деколи замовник хоче без декорації. Тобто, можливо, десь комусь до костюму треба якогось робити якусь там фільм знімати. От. Чи там реконструкції фільму. Я теж робив такі реконструйовані там під 16-14 століття. По кожному виду ремесла, по тій же різьбі, по вишивці, по художній обробці шкіри, металу і номенклатура виробів для даного виду мистецтва, прикладного мистецтва. І є дуже багато орнаментика, є випущені цілі книги по орнаментиці кожного виду народного ремесла. І оце, власне, оці ж самі елементи, які використовують на гуцульщині, вже так і по традиції, так і називають гуцульські елементи. От ті ж предмети, які в гуцульському побуті, переносяться на назви орнаментальних елементів, орнаментальних мотивів.
Тобто вони подібні на якісь свої прототипи, і тому вони суто гуцульські. Давайте почнемо з кривульки. Ритм. Це ритм, скажімо, тих же самих смерек, правда? Ну, що воно? Кружочок, це що? Ну, може бути сонце, може бути місяць, правда? Те, що завгодно. Тут це залежить від людини, як людина сприймає. Ті півкружки такі, правда? Що воно може бути? Це вареники може бути, правда? З іншого боку, воно зовсім людина може там сказати, це півсонця там, або це там підківки, там якісь або ще щось, правда, підкови, які збирають, там ловлять щастя або ще щось, правда? Ну, тобто, це кожна людина формує собі те бачення, наскільки вона чи розвинута, чи не розвинута. Тато був членом спілки художників з 61-го року. Ну, це дуже давній термін. І коли я закінчив Косів, поступив до Львова, він хотів, щоб я навчився ремесел різних. Тобто виготовлення постолів, виготовлення боднарки, тобто тих бочівок і так далі. Ну, я не знаю, в мене таке враження, що я, можливо, що навіть сам не дуже обирав. Можливо, що... А може і вибирав. Може, воно це таке спонтанне рішення, може, навіть з середини, з глибини. Є ритми, які між собою повинні завжди бути узгоджені, правда? Це так само, як Led Zeppelin, як Deep Purple, правда, я люблю слухати. От, послухайте, це основи композиції. В любому виді мистецтва є основи композиції. І це не грає ролі, чи це акторство, чи це є там режисура, чи це є там малярство, чи будь-що. Воно завжди має бути якесь. Десь має бути полоса біла, полоса темна. Воно мусить завжди бути філософія присутня. Робота — це те, як діти. Ти їх викохав. І є час, коли діти йдуть з хати, правда? Так само і робота. Чому вони тільки мені мають давати естетичне якесь задоволення? Може, комусь вони теж мали би давати естетику якусь і задоволення? Я маю десь таке, напевно, що відношення до робіти.